Металевий захист коробки передач для автомобіля Toyota Land Cruiser 200 з 7 по 2016 роки випуску. Захист заводу Титан, сталь гарячі катана, товщина 2 мм. Захист ставиться на штатні місця та комплектується всім необхідним монтажним кріпленням. По довжині прокатані ребра жорсткості, посилитель конструкції. В передній частині виконані вентиляційні отвори для охолодження агрегату. Вага захисту разом з кріпленням – 7 кг. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня!